П'ятеро рідних і 60 прийомних. 70-річна пані Валентина Іонова заснувала перший у Дніпрі дитбудинок сімейного типу ще за радянських часів. І п'ятеро дітей – це немало, да? От мені коли кажуть, у кого-то п'ятеро, ой, Боже, так багато, а потім, Господи, тебе стільки ж. Я хочу пожити 90 лет, щоб діти мене поздравили з 90-літтям. На площі більше 200 квадратних метрів є три вбиральні, дві кухні, невеликий спортзал. Наразі в будинку мешкають 9 дітей, наймолодшому 7 років. Тобто, якщо варити борща, то одразу 12 літрів. Кожного дня на харчування треба 8-10 буханців хлібу, 4 літри молока. Картошечку ми намагаємося самі заготовлювати, з картошечкою ми якби на городі трудимося. Буває і відьорочка входить в день, і більше це саме. Один дитина пол восьмого повинен уйти в школу, а остальні діти без четверті вісім повинні уйти в школу. До цього моменту вони повинні покушати, привести себе в порядок. Значить, і якщо розраховувати так логічно, не пізніше 6 годин я повинна піднятися, ну правильно? Треба ж ще приготувати. Восьмирічний вихованець Сашко захоплюється музикою. Улюблений предмет у школі – математика. Я сама пою і граю на бандурі. Ходив у музикальну школу, і мені там показали всі ноти. І я вже зрозумів всі ноти. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинку, з нами козаками. У майбутньому Сашко мріє стати поліцейським. Тому що вони мене управляють машинами, все там показують, так, оставляють бандитів і всім допомагають. За 30 років з будинку в доросле життя вийшло більше півсотні дітей. Пані Валентина з усіма підтримує зв'язок, приймає у гостях. Каже, ніколи не жалкувала про те, що своє життя присвятила їх вихованню. У нас взагалі в роду рождаються дуже слабенькі діти. І мать повинна прикладати дуже великі зусилля, тому що дитина як креп. І я не могла представити, як взагалі дитина може вижити без матері. Кровні діти виросли, вивчились, отримали образування, состоялись, вони востребовані зараз по житті. І ця мотивація зіграла положительну роль і для них, і для сім'ї, і для мене, і для прийомних дітей. Каково вам бути взагалі вот отцом такого кількості дітей? Як це? Приятненько. Стільки дітей, ну... Все радуются, обнимать лезут это самое все, и счастливы, что ты им что-то сделаешь интересное, подаришь это самое все, они радуются, приятно посмотреть, как детки цветут. Більше 10 вихованців повернулися до своїх кровних родин. Мати-героїня вважає це найбільшим досягненням, хоча спочатку сумнівалася у правильності такого підходу. Як состоялись? Ну, немножко уровень дітей понижався. Це естественно, но зато повишався уровень сім'ї. Лучше ребенку, чим з кровною матір'ю, не буває ні з ким. Жінка розповідає, діти залишають будинок тоді, коли забажають. Держава забезпечує їм безкоштовну освіту та можливість отримати житло. Діти, всі трудяться, навіть ті атарвісти, на яких ми взагалі навіть ніякої ставки не робили, думаємо, Боже, це як буде караул. Трудяться, і мають сім'ї, ростять дітей, просто прекрасно, ми дуже довольні. У мене, я не знаю, я покажу отак. Який цвіт? Саша, це зелений. Ну, прости, Саша, я вже можу, я собі. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.